Денис Монастирський став новим міністром внутрішніх справ. За призначення нардепа від «Слуги народу» проголосував 271 народний обранець. Жодного голосу за призначення Монастирського не дали фракції «Голос», «Батьківщина», «Опозиційна платформа за життя» та «Європейська солідарність». Але і проти в цих фракціях не голосували. У виступі з трибуни Денис Монастирський говорив про пріоритети на посаді міністра. Серед таких назвав безпеку громадян. Пообіцяв боротися з організованою злочинністю та розвивати систему територіальної оборони. Шановні друзі, тому велику частину своєї роботи я збираюсь присвятити зміцненню внутрішньої стійкості і оборони нашої України у тісній співпраці з Міністерством оборони, Генштабом та українською розвідкою. Запевняю вас, що я буду приймати активну участь у створенні розбудови дієвої системи тероборони та в усіх заходах, які будуть сприяти відновленню територіальної цілісності України, поверненню українського Криму та Донбасу. Слава Україні! Денис Монастирський народився у Хмельницькому. Йому 41 рік. Кандидат юридичних наук, викладав у Хмельницькому університеті управління і права. Згодом працював юристом в багатьох компаніях. У Верховній Раді 8-го скликання був помічником Антона Геращенка, чинного заступника голови МВС. У 2019 році його представили як експерта команди Зеленського з питань реформування правоохоронної системи та обрали до Верховної Ради 9-го скликання від «Слуги народу». Досі він був головою Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності.